Це приймальна комісія у технічному університеті Тернополя. Сьогодні зранку тут було спокійно. Черга, що складалась максимум з 2-3 людей на різні спеціальності, розходиться швидко. Абітурієнти ще мають досить часу – до 31 липня. А ще не усі зібрали потрібні документи, пояснюють пасивність майбутніх студентів у приймальній комісії університету. Не всі предмети, особливо ті, які здавалися вже при кінці червня, перевірені і оцінені. Але ми надіємося, що десь з числа 5-го, напевне, вже в нас буде великий наплив абітурієнтів, тому що по попередніх і консультаціях, і заявках є бажаючі, які хочуть до нас вступити. Єдине таке, обов'язкова вимога – це наявність тих сертифікатів, які визначені правилами прийому. Враховуючи, що в нас технічний вуз, майже на всі технічні спеціальності, в нас профільна математика, з якого предмету потрібно 140 балів, не менше 140 балів в сертифікаті. Прохідний бал у вишах – 124, для профільного предмета – 140. Вступати у виш можна на основі сертифікатів за різні роки. Заяву вступник пише в університеті, в приймальній комісії. Так, з собою потрібно мати копію атестату і додатку до нього, копію сертифікату, а також інформаційну картку, яку абітурієнт сам видруковує з свого профілю, так, і копію паспорту, обов'язково цього року ми беремо, а також із фотокарточок 3×4 і медичну довідку. Також можна копію. Заяви на вступ можна подати і через інтернет, розповідає Роман Лещук. Електронна система запису працюватиме на день менше, ніж звичайна – до 30 липня. Рейтингові списки абітурієнтів оприлюднюватимуть із 1 серпня в 3 етапи. Перший рейтинговий список із зазначенням абітурієнтів, рекомендованих для зарахування до вишу на бюджетну форму навчання, оприлюднять 1 серпня. Після цього дають 4 дні, щоб подати оригінали документів. Другий рейтинговий список з усіх спеціальностей в усіх вишах України з'явиться 5 серпня. Втретє оприлюднять рейтинги 8 серпня.